з Днем вишиванки-вишиванки. Коду, в тому числі, і здоров'я нації. Вітаємо глядачів і слухачів Суспільного і зичимо здоров'я, ба більше, системної, ефективної його охорони. Бо у цій темі дня будемо говорити, власне, про систему охорони здоров'я нашої країни, яка переживає трансформацію, реформу. І за цей рік від квітня 18-го найбільші радикальні зміни торкнулися первинки і, зокрема, моделі фінансування. То чи пішли гроші за пацієнтом, принаймні у первинці. Про це говоримо сьогодні у темі дня із гостями, яких я дуже радо вітаю в нашій студії. З задоволенням представляю телеглядачам. Все-таки першою представлю пані Аню. Ганна Солодун, лікарка, фізична особа-підприємець, лікарка ФОП. Це ось якраз завдяки новій моделі фінансування, і ми можемо говорити про аж таку автономізацію надавача медичних послуг. Вітаю вас, пані Аню, в нашій студії. Добрий вечір. Добрий вечір. І доброго здоров'я. І радо вітаю мою колегу, журналістку Суспільного Маргариту Галич, бо сьогодні в цій студії ми будемо говорити і про роль засобів масової інформації у трансформації системи охорони здоров'я. Вітаю, Рито. Добрий вечір. Доброго здоров'я. Ну і, власне, не просто так ти тут, а тому що, ну, я не скажу щойно, вчора, майже щойно. Вчора повернулася із медіафоруму, який проводила, і зараз ми бачимо кадри на нашому екрані, який проводила Національна служба здоров'я України, щойно бачили голову НСЗУ Олега Петренка, проводила для журналістів, ось бачимо і Маргариту, і звітувала про той рік, який відбувся. Ну, до речі, рік відбувся кінець березня, початок квітня, але медійний простір тоді був зайнятий виборами, було не до того, і ця дуже важлива медійна, в тому числі, подія залишилася поза увагою, тому НСЗУ організувала для журналістів регіональних, в тому числі, засобів масової інформації, таку зустріч для того, щоб прозвітувати, поміркувати про те, що відбувається зараз, і поговорити, що може і має бути далі, бо це якраз та реформа, в якій не можна сказати «а» і зупинитися. Ми почали, і тепер треба торувати цю дорогу. Я хочу для початку, щоб ти, Рита, поділилася враженнями від присутності на тому форумі, наскільки журналістам це цікаво, на твою думку, і наскільки ті, хто з вами спілкувався від Національної служби здоров'я України, були зацікавлені в журналістах? Так, дійсно, форум відбувся 14 травня, поверталися ми вчора, майже вчора, як то кажуть, з корабля та на бал. Ну, і матеріали ще будуть, я знаю, що так, ще готується, тому що треба, знаєте, переробити цей весь матеріал, підсумки і правильно це подати. Дуже приємно було те, що дійсно на форумі були зібрані не лише столичні журналісти, оскільки в першу чергу форуми в столиці, вони приходять для місцевих журналістів, але і з регіонів. І дійсно, якщо так подивитися, ну далі, я думаю, що ми побачимо, на тематику та питання, ну, то більше цікавило все ж таки регіональних журналістів, оскільки цей стереотип, що на столичних журналістів більше поширюється інформація, він діє, трохи діє. Тому що на місцях все-таки треба роз'яснювати. Перша панель, скажімо, називемо її так, перша панель, це була панель від голови НСЗУ Національної служби здоров'я України Олега Петренка, і вона дійсно була потужна. Тобто він пояснив не лише якісь підсумки, як що відбувалося, але й предметно, так, і предметно на цифрах сказав і пояснив, куди ми можемо рухатися далі. Головне в цьому нас, як журналістів, це така, мабуть, скажімо так, постулат, який стосується всіх журналістів, подавати не суб'єктивно, а об'єктивно. І можливо, не перекручувати щось в своїх інтересах, чи як то щось не додати, оскільки наші глядачі потім не може зрозуміти цілісності картини. І тому, коли ми оперуємо якоюсь темою, якимсь матеріалом, то треба спиратися на офіційні дані. І от в таких випадках, в даному випадку, як Олег Петренко розповідав, то треба брати слова дійсно так, як є, за основу. Перевіряти це на сайтах, офіційних сайтах, в тому числі на сайті Національної спілки, на НСЗУ, перепрошую, так. Також підкріплюватися МОЗом, підкріплюватися не лише нашим українським, обмежуватися, але й заходити на міжнародні там
наприклад, міжнародні організації з охорони здоров'я, Data Bank, офіційні такі сайти, які можуть дійсно показати статистику. Оскільки прочитати просто матеріалу і повірити цьому, знаєте, так, зробили витяг, я бачив там силочку в інтернеті, там щось почув, це недостатньо. Треба так все аналізувати, аналізувати і дослухатися ось. Власне, я тут хотіла перепитати і з твоїх слів правильно це подати, те, що там вчора почула, що означає це правильно. Ну, ти і почала відповідати на це питання. Правильно, тобто тут достовірну інформацію, яка перевірена, яка повна, яка підтверджена різними джерелами. І тут, ну, я маю, хочу це зробити, сказати, що ось Маргарита, якраз ті, хто володіють англійською, можуть перевіряти, співставляти і давати ту інформацію, яка виважена і вивірена. І це дуже важливо. А ось про те, наскільки ясно, наскільки чітко і зрозуміло те, що відбувається в системі трансформації, в трансформації системи. Ось про те ми ще поговоримо, і наскільки вас там на форумі вчили і виправляти, і перевіряти, і подавати, про це ще поговоримо, прозвучало у відповіді і питання стереотипів. І от про ці стереотипи, може, і буде моє перше запитання до пані Ані, до вас. З якими вам довелося боротися стереотипами, коли ви наважилися, я скажу це слово, заключити договір із НСЗУ, Національною службою здоров'я, коли це, до речі, відбулося, і як воно, що воно вам дало, те, що ви все-таки заключили і почали отримувати фінансування за новою вже моделлю? Я вклала договір з Національною службою здоров'я України в грудні минулого року, коли почалася третя хвиля підписання декларацій. Дуже вагалася, але перечитавши дуже багато нормативно-правових документів, законодавчих актів, постанов Кабінету міністрів, наказів МОЗа, відвідавши Кілька тренінгів, це мало сказано, дуже багато тренінгів з впровадження медичної реформи охорони здоров'я в Україні, я прийняла рішення працювати з Національною службою здоров'я України. І отак от самостійно. Бо зрозуміла, що ця реформа дає нові можливості для сімейного лікаря, а саме свободу в прийнятті рішень, в тому числі і управлінських. До того ви були просто сімейний лікар? Сімейний лікар в комунальному закладі. Ця реформа дає гарантовану стабільність та мотивацію щодо особистого професійного розвитку сімейного лікаря, адже це так важливо для того, щоб надавати якісні медичні послуги. Бо чим якісніші послуги ти надаєш, тим більше пацієнтів, тим більше фінансування. Але от я сказала про стереотипи, про перешкоди, про страхи. Делікатно кажучи, небагато ФОПів в Запоріжжі, Запорізькій області. Мені здається, от на сьогодні ми зараз подивимося статистику. Як воно бути першими тими, хто торує цей шлях? Страшно. Але завдяки тому, що я дуже багато читала, знала, ходила на конференції і на тренінги, знаєте, коли ти обізнаний в цьому, тоді страхів немає. Озброєний, так. Поінформований, значить озброєний. Отже, зараз трохи інформації, яку ми пообіцяли. До речі, та панель, про яку ти згадувала перша, там, де доповідав Олег Петренко, вона звалася НСЗУ «Великі цифри за короткі сроки». Дійсно, термін «рік». І зараз подивимося, які цифри в Україні і в Запоріжжі. Прошу, увага на екран і далі продовжимо нашу розмову. Партнерами Національної служби здоров'я України станом на 16 травня вже стали 1264 медичні заклади, які надають первинну медичну допомогу в Україні. З них 125 – приватні клініки, 117 – ФОПи. З наявних в країні комунальних закладів первинної допомоги 97% долучилися до змін та перейшли на нову, більш ефективну модель фінансування, коли гроші йдуть за пацієнтом. Всі робочі місця лікарів комп'ютеризовані у 92% усіх комунальних некомерційних підприємств країни. За 2018 на початок 2019 року Національна служба здоров'я України виплатила закладам за договором понад 7 мільярдів гривень.
Лікарі та медсестри отримали можливість достойної зарплати. Пацієнти – гарантований державою пакет медичних послуг, сервіс та піклування. У Запорізькій області укладено понад 1 200 000 декларацій, що складає 71,5%. Кількість медичних закладів первинної медичної допомоги – 59. З них 49 – комунальних, 4 – фізичні особи-підприємці, 6 – приватних, 261 – амбулаторія. 120 медичних закладів розташовані у Запоріжжі, 116 – у селах області, 25 – в селищах міського типу. Кількість лікарів – 999. З них 756 – у містах області, 159 – у селах, 95 – у селищах міського типу. Уже така інформація найсвіжіша, станом на сьогодні, 16 травня. І дорити питання, все це я взяла з сайту, офіційного сайту НСЗУ, з так званих дашбордів. Розкажи, що це таке і як вам презентували ось ці інструменти контролю громадськості і ЗМІ, інструменти можливості побачити інформацію і вплинути на неї. Хочу підтвердити, що дійсно дані можна брати до уваги, як в принципі нашим колегам, скажімо так, і так і звичайним глядачам. Кому завгодно, оскільки так, вони у вільному, по-перше, треба розуміти, що ці дані є у вільному доступі, вони не є засекреченими чи не мають якогось такого спеціального коду доступу. Uh-huh. Тобто кожен, це стосується як лікарів, так і працівників медичних закладів, так і, можливо, студентів, хто вчиться і хоче розбиратися в цій системі взагалі. Куди ми рухаємося, яка кількість, так і пацієнтів, і, скажімо так, просто людей, які хочуть уникнути, можуть зайти на сайт НСЗУ, по-перше, офіційний nszu.gov.ua, перевірити, там є декілька вкладочок, всі вони різні, тобто там є, що стосується медичних закладів, лікарів, що стосується пацієнтів, обирати просто за своїм профілем, скажімо так, і перевіряти, чи хтось хоче дізнатися про статистику, чи хтось хоче дізнатися, як діє система, чи взагалі зрозуміти, що таке НСЗУ. Оскільки дійсно можна підтвердити слова Олега Петренка, на нього пошлюся, скажімо так, що на даний період досі люди плутають, яку роль має відігравати НСЗУ, а яку роль МОЗ. Міністерство охорони здоров'я, так. В чому тут відмінність, власне, послуга НСЗУ? Хто НСЗУ за що відповідає? Так, бо так як пані Ганна у нас, скажімо, перше ФОП. В Запоріжжі ми бачили четверо. Лише четверо, і це історія успіху, і про це говориться на таких історій хотілося би більше, на що й нам наголошують, оскільки ще бояться заключати договір, укладати угоди. Не зовсім люди розуміють, як буде працювати ця система. І головний такий, скажімо, страх, можливо, це те, що чи дійсно воно пропрацює, чи дійсно лікар не залишиться, так би мовити, за бортом цієї системи, і в нього будуть пацієнти, в нього буде фінансування. Ось це таке найважливіше. В першу чергу треба зрозуміти, що НСЗУ є, скажімо, страхувальником, він закуповує, він відповідає за фінансову складову. Тобто він не буде контролювати якість якихось медикаментів, характеризувати якісь епідеміологічні періоди. Він саме більш так економічна складова, тому люди, лікарі, фінансова, які хочуть укласти гарантії медичного обслуговування. Це, власне, те, над чим вони зараз працюють і що закладено в самій реформі, що вони будуть досконалювати, ну і, власне, період чого зараз триває. Ну, і у мене є такі пацієнти, які знайшли по поводу доступності інформації на сайті НСЗУ. У мене є такі пацієнти, які знайшли мене через НСЗУ, зателефонували стали з вами пацієнтами, прийшли познайомитися і заключили декларацію. Скільки у вас зараз заключена декларація? 800. 800 декларацій. От щойно пролунало про декларації, заключені декларації. Ми пам'ятаємо минулий рік, дуже багато було страшилок, що до кінця 18-го року, хто до грудня 18-го не заключить декларацію, той потрапляє в червоний список, отже його не будуть обслуговувати, не будуть надавати ані первинно, ані інші види медичної допомоги. Ось зараз про ці страхи послухаємо пана Олега Петренка, якраз фрагмент його інтерв'ю, я так розуміла, відповідь на твоє питання про те, а коли ж останній день заключення декларації, останній день або дедлайн. Отже, слухаємо Олега Петренка. Немає дедлайну ніякого.
Тобто всі лякалки, які є, що Боже, біжіть, декларацію потім заборонять покладати. Можливість укласти і перекласти вільно декларацію буде завжди. Можливо, як, наприклад, в Британіях, і в Канадах, і в Австраліях, це не буде так вільно, як зараз. Можливо, ми вивчимо ситуацію, коли можна міняти чуть ли не кожен день. Але ми бачимо ситуацію, що люди не міняють швидко лікаря. Ну, обравши, може один раз вони перейдуть. Але в цілому сама динаміка показує, що якщо ви визначились, вас лікар влаштовує, ви не міняєте. А червоних списків вже нема з 1 квітня. І нічого. Тому ми платимо за декларації, які є вільним виявленням пацієнта з вибору свого лікаря. Тому не зволікайте. Кількість лікарів, які вже набрали оптимальний обсяг практики, наближається до 40%. 37 майже відсотків – це люди, які вибрали, які можуть вам відмовити легально. Лікар може відмовити в укладенні декларації тільки в одному випадку. Якщо він сімейний лікар 1800, педіатр 900, терапевт 2000. Він може сказати, він може прийняти рішення і сказати, я вас не можу взяти, бо в мене є вибраний оптимальний обсяг практики. Таких лікарів вже більше третини. Їх обирають. Є інші. Тому, коли ви зволікаєте з вибором лікаря, вам залишають ті, які не набрали свій оптимальний обсяг практики. Я не скажу, що вони погані чи хороші. Але це ті, за якими не ганяються. Тому робіть це, коли вам зручно. Але не зволікайте. Ось так емоційно і гарно відповів Олег Петренко на це питання про останній день чи дедлайн декларації. Ми платимо за декларації. Ось він каже, Національна служба здоров'я платить за декларації. Оце є нова модель фінансування. Отже, якщо є 800 декларацій, то за ці 800 декларацій платять. Що треба зробити для того, щоб отримати ці гроші? Які послуги надаєте ви? Бо я прочитала в списку ваших послуг, там є і послуги вузьких спеціалістів, зокрема, там і окуліста, і, ну, наскільки я розумію, там ще кілька таких моментів, які теж ви маєте надавати. Чи це все входить в пакет первинної допомоги? Да, є гарантований пакет медичних послуг, за які оплачує держава, які надаються пацієнтам безкоштовно. Це оплачує держава, це через Національну службу здоров'я України. Треба... І це не державні гроші, це гроші платників податків. Це, власне, ті гроші, за які ми вже віддали. Вони просто через НСЗУ приходять до нас, тому треба оформлювати декларацію. Тут треба оформлювати декларацію, на Національна служба здоров'я України почне оплачувати за пацієнтів в тому разі, якщо є договір з Національною службою здоров'я України. Так, я вважаю, що сімейні лікарі достатньо кваліфіковані та професійні в своїй роботі, але раніше не було мотивації у сімейних лікарів надавати такі послуги, які більш відносяться до вузьких профільних спеціалістів, да? Але коли є мотивація, є бажання опановувати нові методи діагностики та лікування. Тому я вважаю, що сімейні лікарі достатньо компетентні, але тут треба мотивація. Хотілося б ще додати, мабуть, підтримати слова пані Ганни. Дійсно сказати, що Олег Петренко на цьому наголошує. Ось така система, вона і була започаткована, трансформація розпочалася, аби уникнути таких можливостей, що в когось забагато, в когось немає, хтось лікує, хтось не лікує. Аби пацієнт дійсно міг обрати, дійсно була декларація, і лікар знав, кого він лікує і за що він отримує гроші. І гроші пішли за пацієнтом. До якого, тобто до того лікаря, до якого пішов пацієнт. Дійсно треба, так, і тут якраз все достатньо логічно. Втім, ніби ясно, логічно, але, звісно, кожна трансформація кожного дня викликає якісь проблеми, питання, непорозуміння. І тут дуже важлива оця комунікація, здорова комунікація, яка дозволить виправляти ці хиби. Я зараз пропоную послухати пані Вікторію Козир. Вона є головним лікарем Преображенської лікарні, яка надає послуги первинної медицини. І це Оріхівський район наш. І вони, зараз ми послухаємо, в яку хвилю вони потрапили і стали комунальним некомерційним підприємством. І які у неї є питання і побоювання щодо цієї реформи, і що вона відзначає як чіткі плюси. Слухаємо пані Вікторію. Наш заклад підписав договір уже в другу хвилю. Ми почали із 1 жовтня отримувати кошти з НСЗУ. Можу сказати тільки те, що в нашому закладі лікарі задоволені своїми заробітною платнею, але ж, знаєте, ми ще всі адаптуємося.
до цих нових змін, як і пацієнти, так і медичний персонал. Це електронний запис, наші пацієнти ще вони не привикли до цього. Uh-huh. Вони приходили до нас на прийом і були 100% впевнені, що їх лікар сьогодні подивиться. Ми намагаємося це якби переучувати пацієнтів. Ну, не вдається все до кінця, адаптуємося. І разом з тим вже збільшилося навантаження на лікарів і фізичне, і моральне. На мою думку, лікар залишився на сьогодні незахищеним. Бо, наприклад, якщо лікар набрав, да, на повну нагрузку, повне навантаження 1800 пацієнтів, ну, це життя, да, і вдруг іде у декретну відпустку, да, вона повинні ці пацієнти повинні кудись перейти. Тобто перепідписати ці декларації до інших лікарів. І прийде час цьому лікарю виходити, а пацієнтів немає. Розумієте? І починається все з нуля все. Так що, на мою думку, ще дуже багато питань, доопрацьовувати цю реформу треба. Тут я до пані Ані, до вас, що скажете з цього приводу, ось до цих питань, які у вас є питання, які теж потребують доопрацювання? Я вважаю, що якщо стосується лікаря ФОП, uh-huh. да, я можу відповісти на питання, да. Uh-huh. Що стосується лікаря ФОП, так, правда, недостатньо урегульоване законодавство щодо роботи лікаря ФОПів, uh-huh. а також взаємодії з комунальними закладами, uh-huh. бо є такі питання, які лікар ФОП не може вирішити самостійно. Да? Наприклад, це направлення на ВКК, коли uh-huh. це треба, да, це коли довго хворіючі листки uh-huh. непрацездатності. Uh-huh. Ну, є такі питання, які недоопрацьовані, але зараз над цим питанням я знаю, що працюють і тут потрібна ця комунікація. Буде... А оце захист лікаря. От як ви вважаєте, що тут треба для того, щоб ми почули один випадок, те, що стосується декретних відпусток. Може бути ще якісь, ну те, про що, щоб лікар чувся захищеним. У вас зараз є це відчуття, що от захисту зараз більше, ніж було тоді, коли ви просто були сімейним лікарем? Да. Я як лікар ФОП, я зараз да, більш-менш впевнена. Але ми ж говоримо, що тільки почнеться другий етап, і там ще дуже багато питань і щодо дедлайнів, і там віддетермінувань. Зараз пілотний проєкт у Полтаві, дуже цікаво подивитися, там, де і другий вузькі спеціалісти, і стаціонарні заклади, і там, де буде НСЗУ платити за вилікуваний випадок. Ну, тобто, то вже є результат, от за це буде платити. Це ми будемо все пильнувати, і до Рити на останок, те, про що говорили, що пацієнтам ще важко ця електронна система охорони здоров'я. Наскільки тут можуть бути всі ці електронні засоби, взагалі засоби комунікації і інформації ефективними для того, щоб реформа продовжувалася? Ну, я в першу чергу радила як і пацієнтам, так і нам з вами з усіма. Бо ми всі пацієнти, так. На жаль, або на щастя, як воно складеться, скажімо так. Але в першу чергу треба ставити по максимум запитань, навіть якщо якісь нюанси незрозумілі, йде пацієнт до свого лікаря і нехай питає по повній. Не там я почув, я там глянув і я так думаю. Треба все одразу уточнювати. Якщо лікар не може надати якусь відповідь на те чи інше запитання, тоді треба звертатися уже на гарячу лінію. Є дія гаряча лінія 1677. 1677. Так, це кол-центр НСЗУ. Там дають відповіді всім, не лише пацієнтам, але й лікарям, і медичним працівникам, і журналістам. Туди може подзвонити будь-хто. Можна туди поставити запитання, всі, які стосуються будь-яких питань. Стосовно медицини, зрозуміла справа, що щоб роз'яснили, щоб надали якусь консультацію, або навіть лишити скаргу. Якщо скарга, скажімо так, локального якогось рівня, її можуть одразу вирішити в кол-центрі, дають відповідь. Якщо скарга потребує детальнішого вивчення, то там записують номер, скаргу перенаправляють далі по структурі, можливо, до департаменту, до компетентних осіб, і потім людині передзвонять. Тому, ще раз хочу повторити, кол-центр 1677, це від НСЗУ. Не треба соромитись, боятися ще щось. Якщо є питання, дзвоніть і уточнюйте. Це найголовніше. Давайте не будемо про скарги. Так, будемо про питання. Я хочу сказати про роботу кол-центру.
колл-центру НЦЗУ, дійсно, це так. Я дуже задоволена роботою колл-центру НЦЗУ. Всі питання, що стосуються моєї професійної роботи, на всі питання є відповіді, чіткі відповіді і інструкції щодо роботи. Якщо є якісь питання, зразу вирішують. На цьому зараз ми ставимо не знак питання, а три крапки, тому що продовжуємо обговорення. Завершується сьогоднішня програма. Дуже-дуже вам вдячна. 1677. Ви підтвердили, що це працює. Отже, кожен з тих, хто нас зараз дивиться і чує, може звертатися, якщо є потреба, проблема і питання. Ми так само будемо це робити. Ну, а наразі дякую вам, Маргариті Галич, журналістці Суспільного, Анні Солодун, лікарці ФОПу Запоріжжя, і Анні Кириченко за переклад на мову жестів. І всім, хто був з нами, ще раз всім бажаю здоров'я і продовжуємо змінювати цю систему, аби здоров'я більшало і міцнішало. Хай щастить. До побачення. До побачення.